Учнівська зміна закінчилась, починаються канікули для дідусів та бабусь. Франківських пенсіонерів запрошують на безкоштовний відпочинок до табору «Лімниця», що у селі Вістова на Калущині. Влітку там оздоровлюються школярі, а восени міська влада вирішила влаштувати вакації і для літніх людей. Всього запланували 3 заїзди. Це буде з 17 по 20 вересня, з 24 по 27 вересня і з 1 по 4 жовтня. Ну, відбуватися це буде, тобто це є мешканці Івано-Франківська, які є пенсіонерами, не можуть звертаються до департаменту соціальної політики, подають заяву, копію паспорта і пенсійного посвідчення. Надалі тоді вже буде формуватися група. Група буде складатися десь орієнтовно не більше 25 чоловік. Пенсіонерам така ідея до вподоби, кажуть залюбки. Поїхали б на кількаденний відпочинок, однак через життєві обставини зробити це можуть не всі. Я би поїхала з охотою, але я не можу. У мене проблеми. Я дуже зайнята, у мене хворий син, я не можу їхати. Я думаю, що цікаво, бо пенсіонери теж є і молодшого віку, бо є, що по віку йдуть на пенсію, а є, що так, знаєте, польготні, то вони ще молодші, але пенсіонери рахуються. Життя продовжується. Для пенсіонерів теж, тому і цікаво, все в роботі і нема, все, знаєте, куди часу нема, а так вже на пенсії ти вже багато часу маєш. Звичайно, було б цікаво поїхати. Якщо така цікава поїздка. У таборі на дідусів та бабусь чекає розважальна програма. Передбачено, що кожен день буде присвячений окремій темі – культура, спорт, охорона здоров'я та освіта. Культура – то будуть там різні майстер-класи проводити, конкурси, концертні програми, там якась арт-терапія. Спорт – так само будуть там різні змагання, скрім якісь шашки, спортивні танці, якась там рухова зарядка, такі речі. Ну, охорона здоров'я, зрозуміло, там буде тоді іншого характеру, скажімо, ці заходи, це будуть якісь вправи, там будуть людям розказувати, як розпочинати день. Ну і освіта, там також будуть різноманітні майстер-класи, там зачіски якісь, паперопластика, фотографія. Наразі на такий відпочинок вже зголосилися 40 пенсіонерів. Всього запросити до табору посадовці зможуть 75 осіб. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.